кульбаба – це та рослина, що називається ліки під ногами, які є. І це безкоштовний продукт, який не треба купувати, а з нього можна приготувати варення, яке ласувати зимою, і воно насправді дуже корисне. Тернополянка Ольга Навроцька готує варення із кульбаби. Жінка каже, збирати квіти потрібно вранці у парках чи лісах подалі від доріг. Я не рекомендую мити кульбабу, а насамперед, щоб пилок з тичинок війшов в продукт. Тому що це дуже корисно. Дехто рекомендує варення робити лише з жовтих пелюстків. Для цього пелюстки квітки обриваються і чашолистики залишаються. Від цього теж варення буде світло-жовтявого кольору, не темнішого. Але я рекомендую вживати повністю всю квітку, оскільки тут теж є вітаміни і корисні речовини. Для приготування варення потрібно кілограм квітів кульбаби, 1,5 літра води та 1,5 кілограма цукру, каже Ольга Навроцька. Ми беремо нашу зібрану кульбабку, бажано свіжу, ми говорили, і заливаємо водичкою. Можемо почекати трішки, поки зберуться комашки, які могли там бути в суцвіттях зберегтися, хвилин 10. А потім ставимо варити. Входить 300-400 суцвіть кульбаби, але хто не хоче рахувати суцвіття, це приблизно кілограм квітів кульбаби. Ми їх заливаємо 1,5 літрами води і варимо на хорошому вогні 20-30 хвилин. Потім даємо остигнути, проціжуємо і аж після того даємо цукор в варення. Чому не одразу цукор, хоча є в рецептурах одразу, тому що рослина тоді цукор візьме на себе і це даремно переведений продукт. Тому ми спочатку варимо, отримуємо такий гарний навар з цих квітів, ось, а потім, додаючи цукор, ми вже варимо з нього сироп, варимо з нього варення. Ольга Навроцька розповідає, кульбабове варення багате на вітаміни, за смаком нагадує мед. Його можна використовувати для приготування десертів, а також вживати окремо. Людмила Путькалець, Василь Панчук, Суспільне, новини, Тернопіль.